Ці дівчата навчаються в Хмельницькій художній школі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Обоє працюють в одному напрямку. На ювілей завітали, аби побачити роботи випускників. Я прийшла сюди до школи вчитися, тому що я, ну, на мою думку, що Олександр Анатолійович найкращий вчитель в цій школі, і він мене підготує для вступу. Найбільша техніка, в якій я працюю, це живопис. У залах представлені роботи випускників та учнів школи різних років. У великому залі рисунки живопису, роботи на папері, батік. На другому поверсі скульптура, витинанки, кераміка, лялька-мотанка, різні види гобелену. Мистецтвознавець Володимир Голунський – один із перших викладачів школи. Пропрацював тут 4 роки. Мені довелося бути одним з 4 перших викладачів цієї школи. Нас було 4. Директор школи перший – Артемчуков Василь Васильович, творча людина, сам художник за освітою, Микола Мазур, Віталій Косович, ну і я 4-й. Талановиті художники, цікаві викладачі, які захоплювались цією справою. Обговорювали питання такі суботворчі, яким повинні бути художні роботи дитячі, їх критерії оцінки, тобто такі були дискусії. На ювілей «Альма-Матер» завітали перші випускники. Поступив я в цю школу в 1969 році, це був другий набір. Вчився я у Мазура Миколи Івановича. Всі 4 роки він був моїм головним викладачем з фаху. Завдяки йому я так полюбив цю справу. От. І вона так мене веде все життя. Для мене це справа життя, мистецтво. За 50 років школа пройшла великий шлях, каже мистецтвознавиця Людмила Рожко-Павленко. Далекого 1968 року 12 дітей прийшли в перший клас. І у нас тут в залі сьогодні велике зібрання, є випускники того першого випуску, який тоді набирали в цю школу. Школа була дуже маленька, навіть приміщення свого не було, і тоді дали в клас в музичній школі. Але подивіться, що ми вже маємо тепер. 2018 рік, ми маємо 4 великих корпуси. 3 з них навчальні, величезна виставкова зала. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр.